Опівдні президент України заїхав на Новий міст з боку Хортицького району Запоріжжя. На Балковому мосту над Старим Дніпром кортеж зупинився, і Володимир Зеленський пішки дійшов до виїзду на острів Хортиця. Представники компанії-підрядника «ОНУР» та служби автодоріг у Запорізькій області доповіли президентові, що перша черга довжиною 940 метрів для руху транспорту готова. Це односторонній напрямок від правого берега на острів. Зараз відкриється ця перша частина, яка з'єднує острів Хортиця і, як у вас кажуть, бабурка. Да? Тому це перша частина. Вся інша частина цього насамперед, це ж не просто міст, через ту кількість цього, про що я сказав, це такий ансамбль, мостовий ансамбль Запоріжжя. Все це побудується. У нас є така домовленість з нашим головним підрядником. Ми хочемо побудувати повністю у 2021 році. Попередня дата остаточного завершення будівництва – березень 2024 року – турецькою підрядною компанією «ОНУР» скоригована, повідомив під час брифінгу Володимир Зеленський. Завдяки цілодобовому графіку роботи підрядника будівництво об'єкту планують завершити вже наприкінці наступного 2021-го. Компанія зрозуміла, що може побудувати за 2 роки спеціально для 30-річчя. Я вважаю, що це важливе буде свято для України, 30-річчя нашої незалежності, незалежності України. Тому наступного року, вони кажуть, що це до кінця листопада, але хто знає, може встигнуть раніше, було б прикольно для Запоріжжя на 24 серпня відкрити повністю такий великий мостовий проєкт. Хоча ми за цим не гонимося, тому що перш за все важлива якість і безпека. У рамках програми президента «Велике будівництво» цьогоріч в Україні збудували 100 мостів, повідомив Володимир Зеленський. Автотранспортна магістраль через річку Дніпро у Запоріжжі – найбільший об'єкт. Загальна довжина мосту – 9 кілометрів 100 метрів. Складатиметься з 27 технологічних споруд, виготовлених винятково з українських будматеріалів. Проєктна вартість будівництва – майже 12 мільярдів гривень. Нагадаємо, у генеральному плані Запоріжжя проєкт будівництва мостового переходу через Дніпро був закладений ще в 1965 році, але його відхилили. Пізніше проєкт неодноразово заносили до перспективного плану розвитку міста, але через брак коштів будівництво призупиняли. Відновилося навесні 2020-го. Сьогодні о 13-й годині по мосту через Старий Дніпро пустили рух транспорту. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.